3 мільйони євро надав Європейський Союз для підтримки українського продовольства. Проєкт стратегії розвитку сільського господарства України розрахований на 3 роки і в цілому обійдеться Брюсселю у 300 мільйонів євро. В рамках стратегії в межах наступних 2 років – адаптація українського законодавства до європейського. Всього до вітчизняної конституції мають внести 35 нових законів. Основна увага буде приділена розвитку законодавства по вирішенню земельних спірних питань, це і питання колективної власності, це емфітезис, це довгострокова оренда, також будуть розроблені нормативно-правові акти, підзаконні акти щодо питання насінництва, садівництва, тому що це одне з зобов'язань України по угоді про асоціацію, також питання, пов'язані з розвитком лісового господарства. Полегшення введення бізнесу, розширення ринків збуту. А ще гармонізація безпечності і якості продукції відповідно до європейських вимог і розвиток сільських територій. Все це має бути реалізовано до 2020 року в Україні. Крім того, стратегією передбачено і реформа Міністерства агрополітики. Зараз у нас йде перше впровадження системи електронного документообігу, а плюс у нас йде інтерв'ю з нашими працівниками, які знаходяться в департаментах, з точки зору з'ясування їх кваліфікації і відповідності на ті вимоги, які існують на цих позиціях. І так ми просили Єврокомісію забезпечити нам залучення і фінансування експертів по різних напрямках, які можуть працювати разом спільно з міністерством. Стратегію розвитку сільського господарства Національна рада реформ схвалила ще в грудні минулого року. Серед очікуваних результатів – зростання обсягу експорту української сільгосппродукції на 3-4% в рік. І, зокрема, збільшення експортних можливостей харчової промисловості України на ринку ЄС на 7%. А ще загальне підвищення харчового виробництва в нашій державі на 8%.